Центр творчості дітей та юнацтва неодноразово влаштовував благодійні акції зі збору коштів для допомоги воїнам АТО, розповідає директор Світлана Маханчук. Цього разу організували вечір пам'яті. Керівник центру зазначає, таким чином хочуть вшанувати героїв Небесної Сотні та загиблих учасників АТО. Окрім того, підтримати і моральний дух тих, хто і зараз боронить Україну. І зрештою показати учням нашим, щоб вони пам'ятали, щоб вони знали про те, що зараз відбувається, що відбувалося в нашій країні. І тому на сьогоднішній власне захід ми запросили бійців АТО, тих, хто воював раніше, запросили сім'ї воїнів АТО, ті, які зараз знаходяться в зоні бойових дій, їхні сім'ї, їхніх дітей, їхніх дружин, батьків, які прийшли і подивилися, і зрозуміли про те, що все-таки ми пам'ятаємо, ми знаємо, як можемо своїми силами, силами дітей, ми підтримуємо, ми співчуваємо, ми хочемо також допомогти. На заході перш за все згадали та вшанували хвилиною мовчання полеглих героїв. Ті люди, яких ти знав, перетворилися на таблички, на інститутські. Посеред тих хлопців, які там загинули тоді, є дуже близька нам людина, Артем Мазур з нашої чути. Йому було тільки 26. Почуття вини, яке ми тоді пережили, коли везли матері сина, напевно, не зрівняти ні з чим. Почуття вини за те, що не змогли вберегти. Я дуже не хочу, щоб ті діти, які сьогодні будуть отут співати, танцювати, вони пережили щось подібне. Серед вихованців центру є близько 40 дітей – учасників АТО. Батько Юлі Думич був мобілізований ще на початку бойових дій. І на питання, чи пишається татом, дівчина відповідає не роздумуючи. А хто не пишається? Коли тато попав в АТО, то всі мене питалися, як тобі? Ну, чи не важко, чи ж... Важко, звичайно, було, ну, сім'я тільки з мене, брата і мама, а тата немає. І 2 роки це було досить важко. Більше як півроку тому батька демобілізували. Олег Думич розповідає, наразі звикає до мирного життя. Хоч це, зізнається, вдається поступово, адже забути війну непросто. Починав так, Слов'янськ – це на передовій. Я був командир взводу управління в 2-му батальйоні 95-ки. З трьох сторін обстрілювали мінометами, гарматами і так далі. Ще один вихованець Центру творчості дітей та юнацтва на концерт прийшов з мамою та молодшим братиком. Пані Наталя розповідає, чоловік зараз на роботі, він військовий, а тому неодноразово перебував і у зоні АТО. Саме перший раз, на самому початку, в червні 2014 року. Бо дуже багато разів. Напевно, можливо, разів з 10, ми вже навіть не рахували. Він їздив на місяць-два, на кілька днів додому і знову туди. Практично так цілий 14-й рік, майже весь 15-й. Ну, вже в 16-му, то вже трошки більше вдома з нами. Він нам каже, чекайте мене, бо ми дуже ображаємось, коли тата нема. Ми тата любимо так само, як і маму, бо вони наші рідні батьки, вони з нами дуже багато часу проводять, то ми їх дуже сильно любимо. Щоб захід відбувся, свої зусилля доклали майже 2 сотні вихованців та викладачів Центру творчості дітей та юнацтва. Серед них і Денис. Мені 8 років, я білорус Денис Ігорович. Ти сьогодні будеш виступати. Так. Який номер? Номер? Ну, як будеш виступати, що представлятимеш? Ти будеш вірш розказувати? Вірші буду розказувати. Які, чиї? Мої вірші. А ну розкажи, як це зробиш? Готуйся у бойові лави, козацьке плем'я молоде, до перемоги і до слави українська армія тебе веде. Виконували на заході твори на патріотичну тематику.